Конкурси, розваги, безліч подарунків – усім цим могли потішитися маленькі хмельничани, котрі завітали на концерт, присвячений найкращому часі у житті кожної людини – дитинству. А організатором святкового дійства виступило Русське радіо Україна. Спонсором з року в рік є торгова марка «Хаггіс». Ми зараз, насправді, маємо вкладати всі свої час, гроші та зусилля на розвиток наших дітей. Тому організаційні здібності дітей на таких святах проявляються. Вони виступають, співають, бавляться, грають, малюють. Тобто, це в будь-якому випадку розвиває їхні комунікативні навики. Десятки малюків, які завітали на свято дитинства, мали можливість зустрітися із казковими героями, отримати подарунки, поспівати та потанцювати. Словом, не сидіти без діла. Дитячий показ мод від магазину «Стильна лінія», а також змагання для татусів неабияк зацікавили публіку. Подарунки для юних учасників свята підготували житомирська кондитерська фабрика «ЖЛ» та торгова марка «Руть». А за перше місце у конкурсі дитячого малюнку на асфальті розгорілася справжня боротьба. А що тобі саме подобається найбільше? Малювати. А що ти сьогодні малювала? Я, мама і тата, і свою сестру, і себе. Цікаво, то, що сцена всюди, малюнки, можна конкурси різні, шарики дають, казкові герої. А мені подобається концерт. Подобається, як співає пісню. Словом, свято вдалося на славу. Компанія «Хаггіс» разом із партнерами, компанією «Престиж Авто», магазинами «Веломан Екстрім», «Стильна лінія» та організатором дійства «Русське радіо Україна» хоч і на коротенький відрізок часу, але перенесли хмельницьку малечу у чарівний світ казки.